У Закарпатській області діють 623 релігійні громади УПЦ МП. І із 24 лютого 2022 року жодна не подала заяву до обласної адміністрації про перехід до Православної церкви України. Про це повідомили Департаменті стратегічних комунікацій, національностей та релігії Закарпатської обласної військової адміністрації. При цьому у селі Присліп Хустського району, де частина громади вирішила перейти до Православної церкви України ще у 2019 році, суперечка за храм між УПЦ МП та ПЦУ триває досі. На сьогодні відомо про один наявний конфлікт між релігійними громадами УПЦ МП та УПЦ ПЦУ за право користуватися культовою спорудою у селі Присліп Хустського району. Вирішення зазначеного спору перебуває на розгляді у судових органах, повідомляють в обласній адміністрації.